Мультики та ігри задля безпеки. В університеті безпеки життєдіяльності малеча переглянула корисні мультиплікації, посиділа за кермом великих пожежних машин та навіть загасила полум'я. Тож львівські школярі не лише вивчили правила безпеки, а й пройшли курс підготовки справжніх рятувальників. Славнозвісна Фокс навчала маленьких львів'ян правил безпеки. У Львівському університеті безпеки життєдіяльності дітлахам презентували особливі мультики. Рятувальники ж переконані, сучасні діти мислять візуально, тож мультиплікація – найкращий спосіб навчити малечу берегти своє життя і здоров'я. Ми це все зробили для того, щоб діти розумілися в основних правилах пожежної безпеки, щоб вони знали ці основи і щоб вони знали, як чим і користуватися. Свято у справжньому львівському Хогвартсі малечі неабияк припало до душі. Дітлахи не лише подивилися мультики, а й побували в рятувальному автомобілі, приміряли захисні каски та й відчули себе справжніми вогнеборцями. Малечі разом із рятувальниками вдалося навіть загасити справжню пожежу. Школярі були у захваті від незвичної екскурсії. Я тут перший раз, я дуже здивована. Пожежні машини, що вони заважки такі, як я. А не більше, ніж ти? Ні. Розкажи, ти не хочеш бути рятувальником чи ні? Ні, не хочу. А ким ти хочеш бути? Стоматологом. Відтак деякі з них у майбутньому обіцяють також рятуватимуть життя. Ким ти хочеш бути? Пожежником. А чому? Тому що він рятує всіх, і він сміливий. І коли виросте, стане рятувальником, то дуже гарно. Рятувати людей – це дуже важлива справа, і ти береш на себе відповідальність. Адже рятувальники – справжні супергерої. Дітлахам ж добре відомо, яким повинен бути вогнеборець. Він має бути сильний, розумний, уважний. Школярі потішили надзвичайників і своїми знаннями правил безпеки. Адже маленькі львів'яни добре знають, як діяти у випадку пожежі. Коли виникла пожежа, не можна відкривати вікна. Треба викликати пожежних. Не можна самому тушити. І не можна ховатися в шафу. Треба вимикати електроприлади, щоб ще не було більше збувне. Бо стається ще більше вогню, коли вони нічого не роблять, просто стоять. Дзвонити треба за яким телефоном? 101. Екскурсії у Львівському університеті безпеки життєдіяльності проводять часто. Та от такого формату навчання відбувається вперше. Навчальний заклад проводить систематично, так би мовити, профорієнтаційну таку роботу серед молоді, а особливо серед таких маленьких дітей. Оскільки ми вважаємо, і університет пропагує таку політику, що безпеку, діти правила безпеки мають знати з маленького віку, для того, щоб рятувальники мали менше просто роботи. Нині ж у львівському Хогвартсі побували 200 дітей. А от таке навчання малечі до вподоби куди більше, аніж нудне вивчення підручників за партою. Оксана Павлишин, Віталій Ільчишин. Правда тут.